мальчики и девочки, а также их родители. Веселые истории услышать не хотите. Значит так, сегодня на теме дня у нас коронавирус. Коронавирус. Боже, ну это так смешно. Курячий грипп, свинячий грипп, курячий грипп, коронавирус. Люди добрі. Та це ж просто реклама. Вам рекламують нещасну жизнь. Зачем ви в це вірите? Зачем ви піддаєтесь паніки? Це той самий вам простуда, та сама. З цього зробили комусь вигодно. Вигодно, ребяточки. Люди добрі, комусь вигодно, щоб навести на вас паніку. А ви потім злякаєтесь, вас побіжуть сопельки. Підніметься температура. Побігли ви в лікарню, вам врач приписав кучу таблеток, хуєток, чай, хуяй, там ще щось. І ви все це пішли в аптеку і накупили. Кому це вигодно? Правильно, фармацевтам, номер раз. Ой, не фармацевтам, а владельцям аптек. Кому ще? Значить, коронавірус. Де воно вперше появилось? В Китаї, в Китаї. А що у нас Китай? А Китай – це у нас безплатні товари з Китаю. І це ж не вигодно, щоб ви купляли товари в Китаї. А що придумали розумні щасливі люди? Вони придумали зробити там вірус. Щоб люди збоялися оттуда купляти товари. Купляли які товари? Їхні товари. Не внутрішні. От вам і коронавірус. А ви ведіться, біжіть в аптечку, купляйте там противовіруси, будьте щасливі. Не ведіться на цю хуйню всяку, не ведіться, подивіться на вулицю, живіть сейчас класно. Не думайте, що завтра ви заболієте коронавірусом. Якщо ви боїтеся заболіти, то ви боїтеся жити. Якщо ви боїтеся вмерти, то ви боїтеся жити. Не бійтеся, подивіться на вулицю, там прекрасне голубе небо, як мій халатик. Я зараз туди піду, в голубе небо. А не ви боїтеся, ой, коронавіруса. Це хуйня, ребята, це, вибачте за мої багато французьких слов в цьому прекрасному відео. Ви просто це, ну, вже нереально, це так бісить, що ви ведетеся, не ведіться, я вас прошу, не ведіться. Не купляйте цих кучу таблеток, сопельки побігли, часничок понюхали, цибульку положили коло кроваті, все, не болієте. Випили меду з куркумою, все, не болієте. Чай з лімоном, чай з маліною. Ой, коротше, це все, що я хотіла вам сказати. Взагалі, прекрасне настроєння, прекрасний день, у дітей канікули. Проводьте время з своїми дітками. Ходіть на вуличку почаще, дихайте свіжим повітрям, і буде вам щастя. Все, люблю вас всіх.